Рука об руку, підхвилюючи весільний вальс Мендельсона, вони заходять до святкової зали, як 60 років тому. Роман та Лідія разом левову частку свого життя по ріг Рахсу переступили вдруге, аби відсвяткувати своє діамантове весілля. Так швидко все пролетіло, що ми навіть не представляли, що це може, в кінці кінців, це бути, ця дата. Ну, таке вийшло в житті. Незвичний подарунок – церемонію чествування ювілярів одному з міських Рахсів – влаштував для батьків син Борис. Союз мами і тата завжди був для нього прикладом вірності та кохання. Він уже дорослий. Його батьки завжди були поряд один з одним. Однак зараз Борис має можливість побачити їхнє весілля. Просто я хочу побачити, як мої батьки от на цьому ювілеї, как они пройдут через эту веху. И очень хочется, чтобы и я со своей женой тоже прошли через эту веху. Мне очень так хочется. Пані Лідія згадує минуле. Найціннішим, найрадіснішим, а вже ж, вважає народження дітей. Та й з посмішкою згадує, як познайомилася з коханим. Познайомились ми так, це дуже просто. Діло в тому, що його двоюродний брат жив з нами в одному дворі. І от він нас познайомив. Сказав, що у нього є хороший брат, який достоїн бути моїм мужем. І не помилився. Крізь усе життя ця пара пронесла своє кохання. Міцне, як справжній діамант. Пані Наталія завжди хвилюється, коли проводять подібні церемонії. На її пам'яті Роман з Лідією – не рекордсмени. Колись була свідком так званого благодатного весілля – ювілею у 70 років подружнього життя. А ця пара відкриває сезон ювілейних церемоній 2015. Что можно чувствовать, кроме как дрожь в голосе и гордость за этих людей? Не каждый сможет совместно прожить столько лет, сколько вот наши юбиляры. 60 лет – это действительно редко. 50 еще случается, а вот 60 это реже. Вони знов почули ту мелодію, з якою почалось їхнє життя під одним дахом. Знову пережили хвилюючу церемонію, знову обмінялися каблучками, які зняли уперше за останні 6 десятків років, аби втягнути їх один одному знов. Алевтина Варава, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.